У Запоріжжі проблему мулових майданчиків піднімали давно. Жахливий сморід, який відчувають жителі будинків на околицях Комунарського району – результат розкладання мулу. Ми всі розуміємо, що определенне кількість іла у нас накоплюється. Соответственно, не такое сегодня состояние техническое этих муловых карт, иловых карт, вернее, будем так говорить. Где-то, конечно, есть вопросы о том, что этот ил немножко загнивает при определенных температурах, ну и, понятно, выделяются запахи всякие, которые, будем говорить, не очень комфортно для людей, которые живут в округе данного сооружения. Протягом 3 років КП «Водоканал» за рахунок власних коштів проводило реконструкцію очисних споруд. Проте можливостей підприємства та бюджету міста не вистачить для фінансування таких масштабних проєктів, як очищення мулових полів. Допомогти у вирішенні проблеми взялися представники кількох компаній з Данії. Рік тому був підписаний меморандум про співробітництво між фінансовою корпорацією «Нефко», данською програмою «Даніда» та «Запоріжжям». Это было, как говорится, извините, не бла-бла, а действительно сегодня мы выходим уже на, скажем, один из этапов, который действительно даст возможность решить тот вопрос, который сегодня существует. Компанії вже мають досвід реалізації подібних проєктів, однак завдання, які зараз стоять перед експертами, дещо відрізняються від попередніх. В рамках реалізації нашого проєкту ми завжди прагнемо досягти двох основних цілей. Перше – це створення позитивного екологічного ефекту. І друге – це зниження фінансового навантаження на комунальне підприємство. Тобто ефект повинен бути як економічний, так і екологічний. Наприкінці минулого року співробітники Запорізького водоканалу відвідали Данію та зустрілися з представниками програми «Даніда». Агентство погодилося частково спонсорувати завершальний етап підготовки техніко-економічного обґрунтування для впровадження проєктів з реконструкції ЦОС-1 та ЦОС-2. Я вважаю, що дуже важливим буде участь в цій роботі представників КП «Водоканал», оскільки даний документ буде основою, на якій буде прийматись остаточне рішення щодо фінансування даного проєкту. А грошей потрібно чимало – 10-12 мільйонів євро. 35% цих коштів – грант. Інші 65% – кредити, які планується взяти під невеликий процент, зазначив Володимир Буряк. Условия, которые будут нам предложены, это там сроком до 10 лет и 5,76, да, где-то. Так у нас там записано. До 6% ставки, которые будут. Ну, а, соответственно, городская власть даст гарантии. Під час зустрічі сторони досягли домовленості, і робоча група з підготовки техніко-економічного обґрунтування почала роботу вже від сьогодні. Дар'я Купліченко, Віталій Подолян, ТВ5.